35 із 64 депутатів присутні на другій сесії Закарпатської обласної ради. Кворум є, але явка доволі низька. Я не бачу представників фракції КМКС, я не бачу представників фракції «За майбутнє», я не бачу представників фракції команди Андрія Балоги. І ми чули заяву представника фракції «Опозиційна платформа за життя». І вони були, зачитали заяву, хто з їхніх колег присутній, когось немає. Це їхні справи, але поки що чотири фракції, які присутні, це «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Рідне Закарпаття» Карпаття та «Слуга народу» присутні в тій кількості, яка може бути, виходячи на різні з різних життєвих обставин. Мирослав Білецький, перший заступник, Іштван Петрушка та Ігор Шинкарюк, заступники голови Закарпатської обласної адміністрації, з представлення посадовців стартувало засідання. Після депутатських звернень звітував про роботу у 2020 році керівник прокуратури. Пройшло успішно атестацію 123 прокурора, 50 обласна прокуратура, 73 окружних прокурора. 28 чоловік не пройшли. Стабільні показники щодо, наприклад, рівня злочинності. Правопорушення 10 тисяч. Якщо за 2019 рік він складав 93,8 злочинам на 10 тисяч населення, то за аналогічний період минулого року він складає 71,4, при загальнодержавному 86,4. Що це значить? Це менша реєстрація, вона складає менше на 24%. Особливо тяжких кримінальних правопорушень в абсолютних цифрах з 291 до 176 зменшилося на 40%, тяжких на 13% менше. Окремо зупинились на епідситуації в краї, де наразі б'ємо всі антирекорди. Наразі Закарпаття в помаранчевій зоні. Щоденний приріст створює суттєве навантаження на медичні заклади. Перебіг хвороби ускладнюється, більше пацієнтів потребують кисневої терапії, маса людей не дотримуються карантину. Тож медики та чиновники б'ють на сполох і закликають бути свідомими. Кількість виявляємих. Сьогодні ми мали рекордну за всю історію, тобто за всю фактично період 654 випадки. Ми маємо рекордну кількість летальних випадків щодня і щотижня. На наступному тижні, в тому тижні ми фіксували 46 летальних випадків. В понеділок у нас було 15, позавчора 9, вчора 13. Тобто ми за 3 дні зараз маємо тижневу летальність. До 8 лютого ми мали 1885 ліжок, які були задіяні до ліквідації наслідків. Це по 17 закладах. Ми зараз маємо по області майже 75% заповненості медичних закладів під ковідом. Реанімаційні відділення палати інтенсивної терапії на 100%. Варто додати, перший вантаж з вакциною від ковіду прибув у Закарпаття і 25 лютого стартувала вакцинація. Після депутатських звернень перейшли до порядку денного понад 8 десятків питань. Голосували пакетами, бо попередньо розглянули їх на засіданнях профільних комітетів, зокрема внесли зміни щодо фінансування різних програм. Від роботи лікарень до міжнародного аеропорту Ужгород окремо зупинились на виконанні бюджету 2020 року. У цей рік увійшли без боргів. В обласному бюджеті більше 2 мільярдів гривень, але це не було предметом сьогоднішнього розгляду, бо це питання розглядалося ще в грудні минулого року. Зараз ми вносили зміни у існуючий бюджет, розподіляючи вільні залишки коштів, які лишилися з 2020 року. Це було, ну там, не хочу вдаватися в подробиці, але по загальному фонду там близько 50 з чим-то мільйонів гривень, які ми розподіляли по різних структурах. 4 мільйони гривень передбачили на розгортання додаткових ліжок у медичних закладах краю. Вартий уваги проект рішення про недопущення діяльності гральних закладів, які підтримали депутати. Блок питань про оголошення об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення відправлено на доопрацювання, не підтримали й звернення щодо ситуації з угорською нацменшиною. Детальніше про 4 години засідання у підсумковій програмі «7 днів».